Добрий всім ранок. Сьогодні 22 понеділок. Я продовжую розповідь, як ми з Хенгрі з Будапешта приїхали в Задес. Це будиночок, в якому ми ночуємо і проживаємо. Задар. Містечко в Хорватії біля моря, Адріатичного моря. Поки моя сім'я спить, а мені не спиться, тому що мені хочеться як можна більше побачити. І поки не жарко, поки сонечко тільки встає, я пройдусь по вулиці, пройдусь до моря, покажу, наскільки зможу, зніму вулицю, про яку ми проживаємо, вулицю, яку проживаємо. Вона йде до пляжів, до моря. От. Ну, що я вам должна сказати? Тут дуже тепло, тут у всіх дуже багато фруктових дерев, квітучих дерев. Ростуть пальми. Ну, машини трошки мішають. Ось такі дуже красиві великі пальми ростуть в когось в дворі. Просто чудові, бомба. Люди, відпочиваючи тут зранку, бігають, займаються спортом, набираються, як то кажуть, здоров'я на цілий рік. Ось добрий ранок. Море, Хорватія, наш берег, біля якого ми проживаємо. Ночі була гроза, був добрий вітер, зараз штормить. На пляжах поки що нікого немає, але зараз 8 година ранку по їхньому часу. Ну, ось бачите, як прибирають пляжі. Це пляж не платний, це міський пляж. От, море дуже синє, гарне. Погода тепла. Ось так прибирають в Хорватії пляжі після шторму. Можливо, був невеликий шторм. Після людей, які вчора тут відпочивали. Я ще все хочу зняти і показати. І собі залишити на пам'ять спогад про те, як ми приїхали в Задар. І тут пляжі. Я тут можна відпочивати. Тут гори. За косою, за цією гори. Вони зараз повністю покриті хмарами. І ніби ці хмари лежать на цих горах. Ну, дуже класно. Якщо може передасться мій телефон, моє відео, то це просто тут дуже чудово. Багато островів, до яких ходять катера. Можна замовити прогулянки на катері. Ось так. Можна поїхати на машині через місто. Я вчора трошки зняла, ми приїхали, пішли зразу до моря купатися, бо дуже хотілося. Вода чудова, дуже прозора, чиста, але сильно сольона. Навіть мені здається соляніше, ніж в Чорному морі. Але класно. І я відійшла зовсім недалеко від пляжа, такий сосновий, великий. Ну, я думаю, це парк, хоча тут більше похоже як ліс, лісок такий сосновий, такі сосни. Може, це не сосни, може, якийсь вид таких сосен дуже цікавий. І вони дуже ароматні, пахнуть так соснами, свіжим повітрям. Дуже багато таких зелених
зелені і такі кущі, які квітнуть розовим, такими гарними розовими квітами. Я потім ще підійду до нашого будинку і покажу. Ось такі дуже. Это цикады. И вот мы в Задаре идем на пляж. Вокруг такие вот сосны. На земле хвоя. И рядом море. Ну, идем. Хорошо, что не жарко. Сегодня 26 градусов. Вчера было 32. Ну, правда, еще только 9 утра. А может быть и 10. Этот пляж находится на территории гостиницы. Вход на территорию гостиницы платный. 15 кун с человека. Зато прибрано чисто. Есть души с водой. Что очень важно, потому что вода ужасно соленая, солонущая. Нос заложило так, что, в общем, промывание всех. А вы не хотите расположиться под деревом с инжиром, а? Дима, от него потом тени будет ноль, и того не живет. Да? Ну ладно, вам виднее. А это вот дерево с инжиром. Инжирчик. Маленький какой-то. Больной, наверное. Но инжир. И вот еще какое-то дерево непонятное. Смотрите, какие листья. И смотрите, какие желуди. Желуди, как у дуба, листья непонятно на что похожи. Так вот выглядит пляжик. Обычный, скромный. Задарский пляж. На побережье. Довольно чистенько, прилично. Раздевалочки. Жезлонгчики за 20 кун на брата. Одна куна — это 4 гривни, 1 евро — это 7 кун. Вот и считайте. Вот это вот море. Пойдем посмотрим водичку. Так вот выглядит хорватская водичка. Ну, в месте этого пляжа дно каменистое. На берегу мелкая галька. Камни покрыты какой-то такой серым мхом.
вот конкретно в этом месте оно голубизной не отливает. Но очень красивый вид. Там горы. Гор не видно, они закрыты шапкой такой из облаков. Ночью была гроза. Покупалася в чудовому Адріатичному морі. Зараз вийшла з води. Витрихає водичку. Ну, погода налажується після нічної грози, шторма. Вранці ще було холодно, вітер. Зараз уже тепло. Люди збираються на пляж. Пляж платний. 15 кун. З одної людини на весь день. Можеш заходити, виходити. Саме головне, щоб в тебе з собою були квитки. То не могла не показати, наскільки тут вже роблять все для, дійсно для туристів, для людей, і навіть з обмеженою, як то кажуть, можливостями людей, інвалідів, колясочників, спеціально зроблений пляж. От заїзд, ідуть такі заїзди, що можуть люди прямо з колясками заїжджати в саму водичку, до самого моря. Ви бачите, зараз машина буде їхати, заїжджати, щоб, можливо, і таким людям можна було відпочивати. Дай Боже, щоб у нас в Україні як можна швидше теж. Ми, українці, подумали про таких людей, не відвертались і зробили і пляжі, і біля магазинів, аптек, будинків. Були більш милосердні, тому що ніхто ні від чого не застрахований.
такі от пляжі в Хорватії. Тут сонце. Олег, прочитай мені, що нам робити. Зірко, пристарсій. Де чуєш? Ми прийшли на пляж. Потім ще покупатись вечором. Погуляти. Дуже гарні краєвиди. Дуже багато яхт. От стоїть там великий корабель біля того берега. Там причали. І тут така місцевість, що острови і півострови відходять прямо в море. Туди плавають різні катери, екскурсії. Это цикады. Оливковые деревья, которые тут растут повсюду. Такие вот пальмочки. Такие здоровые. Такие гигантские пальмища. Вот кто-то так вот себе вырастил. Это дом местного Мичурина. Что? Ну пошли, ну пойдем посмотрим. Такие вот дворики с магнолиями.